Друзі, привіт! Я думаю, що ви знайомі з Реєм Даліо і з його численними книгами принципи, Оргові цикли, Зміна світового порядку. Рей Далі один з найуспішніших інвесторів в світі. Він заснував хедж-фонд Bridgewater Associates, який один час був найбільшим хедж-фондом в світі. В нього під управлінням знаходилось понад кілька сотень мільярдів доларів. Рейдаліо є одним з найбагатших людей, і він є візіонером, інтелектуалом, людиною, яка щедро ділиться своїми знахідками, які зробили його таким успішним в бізнесі. І це важливо не тільки в бізнесі, це важливо в державному управлінні, це важливо в стратегіях управління будь-якими великими соціальними системами. І сьогодні я хочу вам представити українськомовний переклад. Його блискучого відео про зміну світового порядку. Це високорівнева глобальна аналітика, в якій рейдаліо на основі аналізу понад 500-річного досвіду розвитку різних країн світу, він знаходить там закономірності, патерни, якісь структурні особливості, які повторюються в історії. І він показує, що те, що відбувається зараз, це зовсім не випадково, і він дає певні свої такі прогнози, виходячи з того, що було в минулому. Ми можемо з вами погоджувати з ним чи ні, але точно він має вагу, авторитет і дуже серйозний зміст для того, щоб ми. З вами познайомилась з його версією, з його аналітикою і з його підказками щодо майбутнього світу і ключових країн, куди буде рухатись світ. Тому представляю вам це відео, і якщо воно вам сподобається, то ви можете знайти більше таких перекладів українською мовою на каналі Фактор 10. Я залишу опис тут внизу. В коментарях підписуйтесь і гарного перегляду. Зміна світового порядку. Майбутнє буде кардинально відрізнятися від нашого попереднього досвіду. Але все ж минуле і майбутнє будуть схожими. Звідки я це знаю. Бо так було завжди. З п'ятдесяти років мого нелегкого досвіду інвестування у глобальну економіку я дізнався, що всі найважливіші події стали для мене несподіванкою саме тому, що мені доводилось стикатися з ними вперше. Ці гіркі несподіванки змусили мене поринути в історію минулих п'ятиста років у пошуку подібних випадків, де зрештою я побачив, що насправді вони вже неодноразово відбувались в минулому. Зі злитами та падіннями голландської, британської та американської імперії, і кожного разу це було ознакою зміни світового порядку. Це дослідження навчило мене важливим урокам, які я стисло викладу вам у цьому відео. Ви можете знайти більш повну версію у моїй книзі принципи зміни світового порядку. Я хотів би розпочати з історії про свій шлях. Та як саме я навчився передбачати майбутнє, вивчаючи минуле. У 1981 році, коли я був молодим співробітником Нью-Йоркської фондової біржі, у Сполучених Штатах закінчились гроші. Країна оголосила борговий дефолт. Все вірно, у Сполучених Штатах закінчились гроші. Яким чином у ті часи валютою міжнародних транзакцій було золото. Паперові гроші, такі як долар, по суті, були чеками у чековій книжці, та не мали цінності, окрім як можливості обміну на золото справжню валюту. У той час США витрачали значно більше грошей ніж заробляли. Усе через друк великої кількості цих паперових грошових чеків. Ця кількість перевищувала кількість золота для обміну, що знаходилось у банку. Разом з тим, як люди звертались до банків для обміну цих чеків на золото, золотовалютні резерви Сполучених Штатів почали виснажуватися. Невдовзі стало зрозуміло, що країна не може обміняти усі існуючі паперові гроші, тому люди кинулись обмінювати свої долари до того. Як золотовалютні резерви повністю виснажилися, усвідомлюючи, що у Сполучених Штатах закінчуються справжні гроші ввечері, 15 серпня, президент Ніксон по телебаченні оголосив світу, що країна більше не здатна забезпечувати обмін доларів на золото. Звісно ж, він не так сказав. Він сказав це більш дипломатично, приховуючи наближення дефолту Сполучених Штатів. Сила національної валюти ґрунтується на силі національної економіки, а американська економіка є найпотужнішою економікою світу. Таким чином, я доручив міністру фінансів вжити заходів, необхідних для захисту долара від спекуляції. Я доручив міністру Коналі тимчасово обмежити можливість конвертації долару у золото чи інші резервні цінності за винятком обсягів чи обставин, що підуть на користь грошовій системі країни, та особливо підуть на користь Сполученим Штатам Америки. Я дивився у захваті, усвідомлюючи, що гроші, як ми усі зрозуміли, закінчуються. Оце так криза. Я очікував, що наступного дня фондовий ринок обвалиться, тож, аби бути готовим, я прийшов на обмін заздалегідь. Щойно двері відчинилися. Всередину увірвався величезний натовп, але виявилось, що люди прийшли за іншим. Торгівля пішла вгору настільки, що ціни збільшились приблизно на 25%. Це здивувало мене, бо раніше я ніколи не стикався з девальвацією валюти. Вивчаючи історію, я дізнався, що та ж сама ситуація трапилась у 1933-му та мала відповідні наслідки. Тоді папорові гроші теж були пов'язані з золотом, резерви якого в країні закінчувалося, бо золото для обміну було все менше ніж витрачалося папорових грошей. Президент Рузвельт Голосив радіо, що він збирається обмежити можливість обміну доларів на золото. Саме тоді я видав указ про канікули в національних банках. Це був перший крок. у відновленні урядом нашого фінансового та економічного ладу. Другим кроком минулого четверга став законодавчий акт. Який конгрес швидко і патріотично прийняв, підтверджуючи мій указ та розширюючи мої повноваження, щоб з урахуванням обставин було можливо подовжити канікули та поступово скасовувати накладені на них обмеження у майбутньому? Цей закон також дозволив розвинути програму. В обох випадках розрив зв'язку з золотом дозволив штатам продовжувати витрачати більше, аніж заробляється, просто друкуючи більше паперових доларів зі збільшенням кількості доларів та відсутності збільшення у статках країни, цінність кожного долара зменшувалася. Коли ці нові долари дісталися ринку без відповідного збільшення у економічній продуктивності, вони пішли на придбання великої кількості акцій, золота і товарів таким чином, збільшивши їх вартість. Продовжуючи вивчати історію, я побачив, що те ж саме вже відбувалось раніше багато разів. Я дізнався, що від початку світової історії, коли держави витрачали більше ніж отримували з податків, а ситуація погіршувалася, гроші закінчувалися, і їх потрібно було більше. Тож друкувалось більше, значно більше грошей, внаслідок чого їх вартість обвалювалася, а ціни на будь-що, включаючи акції, золото і товари, зростали. Саме тоді я вперше вивчив наступне правило коли центральні банки друкують багато грошей, аби полегшити кризу. Треба купувати акції, золото і товари, бо їх цінність зростатиме, а цінність паперових грошей впаде. Друкування грошей мало місце і у 2008-му з метою послабити іпотечну кризу, і також у 2020-му, щоб послабити економічну кризу під час пандемії. І скоріш за все те ж саме відбудеться і у майбутньому. Тож я раджу пам'ятати про це правило. Цей досвід дозволив мені сформувати ще одне правило: аби зрозуміти, що саме на вас чекає, треба зрозуміти, що відбувалось у минулому до вашого народження. З цим правилом я дізнався, як розгульні 20-ті перетворились на велику депресію 30-х років. Завдяки чому я зміг передбачити та отримати користь з економічної бульбашки 2007 року, що луснула у 2008. му Увесь цей досвід дозволив мені розвинути ледь не інстинктивний потяг до вивчення минулого у пошуку подібних ситуацій, аби дізнатися, як найкраще впоратись з майбутнім зміни світового порядку. Протягом останніх кількох років три значні події, яких до нещодавнього часу не відбувалось у моєму житті, підштовхнули мене зробити це дослідження по перше, країни не мали достатньо грошей для сплати заборгованостей навіть після зменшення відсоткової ставки до нуля відсотків, тож для цього центральні банки почали друкувати велику кількість грошей. По друге, через зростаючий розрив у багатстві та цінностях утворилися масштабні внутрішні конфлікти. Це проявилося у політичному популізмі та популяризації між лівими, що бажають розподілити статок та правими, що прагнуть захистити власників багатства. І третє загострення зовнішнього конфлікту між зростаючою та провідною силами, як це зараз відбувається з Китаєм та Сполученими Штатами. тож я озирнувся назад. Я побачив, що усі ці події разом неодноразово відбувалися в минулому і майже кожного разу призводили до змін у внутрішньому та світовому порядку. Останнього разу ця послідовність мала місце у період з 1930 по 1945 рік. Що насправді є порядком, ви запитаєте. Це система управління взаємовідносинами людей один з одним. Існують внутрішні порядки для управління всередині країни, що зазвичай викладені у конституції, а також існує світовий порядок для регулювання міжнародних відносин, зазвичай він викладений у міжнародних угодах. Внутрішні та світові порядки змінюються окремо, хоча найчастіше вони чи то всередині, чи то між країнами змінюються після війн. Після громадянських війн, всередині країни та міжнародних війн між окремими країнами, вони відбуваються, коли нова революційна сила перемагає старі слабкі порядки. Наприклад, внутрішній порядок у Сполучених Штатах був викладений у конституції 1789 року після американської революції і її діючим, і досі навіть після американської громадянської війни, Росія позбулася свого старого порядку та встановила новий шляхом російської революції 1917 року. Що закінчився у 1991-му дев'яносто спорівняно безкровною революцією? Китай заклав світ теперішній внутрішній порядок у 1949 році, коли комуністична партія Китаю перемогла у громадянській війні. Концепція зрозуміла сучасний світовий порядок, часто називають американським світовим порядком, що утворився після перемоги союзників у другій світовій війні, коли Сполучені Штати зайняли місце домінуючої світової держави. У договорах та конвенціях встановлювалося, як працюватимуть глобальне держуправління та грошові системи. у 1944 році у Бреттон-Вудському договорі була викладена нова світова грошова система, де долар є провідною резервною валютою світу. резервна валюта це валюта, яка загалом приймається у всьому світі. Її наявність є ключовим фактором у тому, що країна стане найбагатшою та найпотужнішою імперією. З встановленням нової домінуючої сили та валютної системи розпочинається новий світовий порядок ці зміни відбуваються у безчасовому та універсальному циклі, який я називаю великим циклом. Я розпочну з короткого огляду, потім надам вам більш повний варіант, і якщо ви захочете дізнатись більше, направлю вас до моєї книжки. Під час вивчення десяти найпотужніших імперій останніх п'ятиста років та трьох попередніх резервних валют я дослідив злети і падіння Голландської імперії та Гульдена, Британської імперії та Фунта. Піднесення та ранній провал імперії Сполучених Штатів та долара за непад і раптовий підйом китайської імперії та її валют Те ж саме стосується іспанською, німецькою, французькою, індійською, японською, російською та османською імперії. з їхніми найбільшими конфліктами усе зображено на цій діаграмі Аби краще зрозуміти китайську модель. Я також розглянув злети і падіння китайських династій та їх грошових систем аж до 600 го року. Усі ці виміри спершу можуть здатися складними. Я зосереджу вашу увагу на чотирьох найбільш значних імперіях Голландський, Британський, Американський та Китайський. Ви досить швидко помітите модель. Тепер пропоную дещо спростити форму графіка. Як бачите, вони прийняли вигляд циклів, що перетинаються. Їх тривалість складала близько 250 років, а перехід від одного циклу до іншого займав від 10 до 20 років. Загалом ці переходи були періодами масштабних конфліктів, бо провідні держави без бою не занепадають. Тож яким саме чином я оцінюю потужність імперії у цьому дослідженні я використав вісім показників, потужність кожної держави виведена з їх загального усереднення. Серед них освіта, розвиток технологій та винахідливість, конкурентну здатність на глобальному ринку, економічна продуктивність, частка у світовій торгівлі, могутність армії, потужність фінансового сектору, а також міць грошової одиниці у якості резервної валюти, Оскільки ці складові можна виміряти, у нас є змога визначити потужність кожної окремої країни зараз. У минулому, а також те, підноситься вона чи занепадає, вивчаючи послідовності багатьох країн, можна побачити, як виглядає типовий цикл. І оскільки коливання графіка виглядають дещо заплутано, ми можемо трохи його спростити, аби зосередитись на моделі причинно-наслідкових зв'язків, що і спричиняють злети та падіння типової імперії. Як бачите, гарна освіта зазвичай призводить до кращих інновацій та розвитку технологій і з певною затримкою призводить до становлення національної валюти у якості резервної можна також помітити, що ці складові зрештою спадають у відповідній послідовності, посилюючи занепад одна одної. Тепер розглянемо звичайну послідовність подій, через яку всередині країни відбуваються ці злети та падіння здебільшого. Великий цикл зазвичай починається після масштабного конфлікту, часто війни, у результаті якої встановлюється нова провідна сила та новий світовий порядок, оскільки ніхто не бажає кидати цій силі виклик, зазвичай настає період миру та процвітання. З тим, як люди звикають до цього благополуччя, вони активно ставляться на його продовження. Для цього вони позичають гроші, що зрештою призводиться до утворення фінансової бульбашки. Частка імперії у торгівлі зростає, коли більшість транзакцій проводяться її валютою, ця валюта стає резервною. Це призводиться до ще більшого позичання у той самий час. Швидке процвітання розподіляє багатство нерівномірно. Тож, зазвичай між багатіями та бідняками утворюється розрив Згодом фінансова бульбашка лопається, у результаті чого держава починає друкувати гроші. Посилення конфлікту між багатими та бідними призводить до певної революції за розподілення статку. Це може відбутися мирним шляхом або у вигляді громадянської війни, поки імперія зайнята своїм внутрішнім конфліктом. Її сила відносно зовнішнього конкурента послаблюється. коли зростаюча сила конкурента стає достатньо потужною, аби позмагатися з провідною силою, що має внутрішні розлади, відбуваються зовнішні конфлікти. це війни. З цих внутрішніх та зовнішніх конфліктів виходять нові переможці та переможені. потім переможці збираються разом за для утворення нового світового порядку. І цикл починається знову. Озираючись на історію, я побачив, що ці причинно наслідкові зв'язки спричиняли цикли злетів та падінь ще з часів Римської імперії. Я побачив, як шлях усіх цих циклів зливався з іншими напередодні, протягом та пізніше. Це відбувалося так само, як шлях кожного з нас зливається зі шляхом інших, утворюючи епічну п'ятисотрічну колективну історію. Подібно до циклів людського життя, двох ідентичних не існує, але більшість схожі, вони обумовлені логічними причинно наслідковими зв'язками, що прокладають етапи від народження, до зрілості та міці, потім до слабкості та, зрештою, занепаду. Проте, це як сказати, що середня тривалість життя людини становить 80 років, не враховуючи того, що безліч життів можуть бути як коротшими, так і довшими у той час як вік може бути хорошим індикатором довголіття, все ж краще звертати увагу на показники здоров'я. Так само можна діяти із імперіями та їхніми ознаками життєвої сили. Я виявив, що спостерігаючи за зміною ознак сили, я міг побачити, на якому етапі знаходиться країна, завдяки чому мені вдалося передбачити, що ймовірно відбудеться далі. Тепер я проведу вас крізь великий цикл більш детально. Дайте мені 20 хвилин, і я розповім вам історію останніх 500 років та покажу схожі моделі серед голландської, британської. Американської та китайської імперії п'ятиста років великих циклів. Я збираюся описати типовий цикл, розділивши його на три фази піднесення, верхівка та занепад. Піднесення Успішні нові порядки, що зростають як всередині, так і ззовні, зазвичай розпочинаються з потужних революційних лідерів, які виконують чотири дії. По-перше, вони здобувають силу, отримуючи більше підтримки, ніж опозиція. По друге, вони об'єднують силу, конвертуючи, послаблюючи або знешкоджуючи опозицію, аби вона не встала на їхньому шляху. По-третє, вони встановлюють системи та інституції, що працюють на користь країни, і нарешті, четверте, вони ретельно обирають наступників або створюють відповідні системи, що займаються цим. Бо чудова імперія потребує багато чудових лідерів протягом кількох поколінь. На цьому етапі, невдовзі після перемоги у конфлікті, зазвичай настає період миру та процвітання, бо лідер займає однозначну панівну позицію, маючи при цьому широку підтримку. Тож ніхто не наважується кидати йому виклик. Під час цієї фази лідери мають розробити відмінну систему, аби підняти міць та добробути держави. Аби бути чудовим лідером, передусім, треба налагодити потужну освіту, яка не лише дає знання та навички. А ще й навчає сильному характеру, цивілізованості та трудовій етиці. Зазвичай цьому навчають у родині, школах та релігійних установах. Це забезпечує здорове відношення до правил та законів, порядок у соціумі, низький рівень корупції та дозволяє усім об'єднатися навколо спільного призначення та плідно працювати разом. Таким чином країна переходить від виробництва базових продуктів до інновацій та створення нових технологій. Наприклад, Голландія змогла подолати імперію габсбургів та стати надзвичайно освіченою державою. Вона стала настільки винахідливою, що винайшла чверть усіх визначених винаходів світу, серед яких найбільш важливими були кораблі, завдяки яким можна подорожувати світом у пошуках скарбів, а також капіталізм. який, як нам тепер відомо, фінансував ці плавання. Голландія, як і усі провідні імперії, вдосконалювала своє мислення через відкритість до найкращих світових думок. У результаті люди в країні стають більш продуктивними та конкурентноспроможними на світових ринках, що проявляється у розвитку економічного виробництва та зростаючій часті світової торгівлі. Це можна побачити і зараз на прикладі Америки та Китаю, яких можна приблизно порівняти за обсягом економіки та часткою у світовій торгівлі. З розширенням глобальної торгівлі, країни мають захищати свої торгові шляхи та іноземні інтереси від нападу, тож вони розвивають потужність збройних сил. Якщо усе добре виходить, цей цикл призводить до великого збільшення заробітку, який може бути використаний для фінансування інвестицій в освіту, інфраструктуру, дослідження та розвиток. Окрім цього, необхідно розвивати системи, що стимулюють та розширюють можливості тих, хто здатний створювати чи здобувати надбання в усіх цих випадках. Найбільш успішні імперії використовують капіталістський підхід для розвитку високопродуктивних підприємців. Навіть Китай, що управляється комуністичною партією Китаю, використовує певну форму цього капіталістського підходу. Коли Дена Сяопіна запитали про це, він відповів, неможливо, білий кіт чи чорний, головне, що він ловить мишей а також чудово бути багатим. Задля цього країни мають вдосконалювати власні ринки капіталів, а саме ринки кредитування, облігацій та фондові ринки це дозволить людям конвертувати свої заощадження в інвестиції, профінансувати винахід чи розвиток чи розділити успіхи з тими. Завдяки кому відбуваються чудові речі, голландці створили першу публічно зареєстровану компанію голландську ост індійську компанію, а також першу фондову біржу для її фінансування, які були невід'ємними частинами системи, що приносила величезне багатство і владу. У результаті найбільші імперії створювали провідні фінансові центри світу для приваблення та розподілу світового капіталу. Амстердам був світовим фінансовим центром, коли провідну роль займали голландці. Лондон. Коли на вершині були британці, Нью-Йорк є таковим зараз. А Китай швидко розвиває свої фінансові центри у даний час. Найважливіше це співпраця між капіталістами, урядом. І Голландці не просто добре співпрацювали, вони були одним цілим. Голландська Ост-Індійська компанія мала торгову монополію від уряду і власну офіційно санкціоновану військову силу для виходу на світові ринки і створення та здобуття багатства британці наслідували приклад, створивши британську Ост-Індійську компанію. Та мали схожу координацію своєї урядової, бізнес та військової діяльності те саме стосується і військово-промислового комплексу США, так само це робить і система Китаю сьогодні. Коли країна стає найбільшою міжнародною. Торгівельною імперією її транзакції можуть оплачуватися її власною валютою, що робить цю валюту всесвітньо бажаним засобом обміну, через те, що цю валюту так широко приймають і використовують, люди по всьому світу хочуть зберігати в ній свої заощадження, що робить її популярним засобом збереження багатства. Таким чином вона стає провідною резервною валютою світу. Гульден був основною резервною валютою світу, коли міжнародну торгівлю очолювали голландці. Фунт став таким, коли торгівлю очолювали британці, а долар став таким після того, як лідерство взяли на себе США. Відповідно, китайська валюта все більше починає використовуватися у якості резервної валюти. Наявність резервної валюти дозволяє імперії брати в борг більше ніж іншим країнам. Ця перевага є величезною. Подумайте про це, люди по всьому світу прагнуть зберігати і, отже, віддають назад свою валюту імперії. Країни без резервної валюти не мають такої можливості. І коли в імперії закінчуються власні гроші, як це сталося зі сполученими штатами у 1971 році. завжди можна надрукувати більше. Здобута імперією перевага у вигляді резервної валюти. Призводить до збільшення запозичень і утворення фінансової бульбашки. Ця послідовність причина наслідкових зв'язків із взаємопідтримкою фінансової, політичної і військової сили підкріплена здатністю позичати завдяки резервній валюті. Існує ще з давніх давен усі найпотужніші імперії світу прямували саме цим шляхом до вершини. На піку більшість цих сильних сторін залишаються стійкими, вкоріненими в плодах успіху однак в цих плодах також міститься зерно занепаду. Як правило, в багатих і потужних країнах люди заробляють більше, що робить їх дорожчими і менш конкурентноспроможними у порівнянні з людьми в інших країнах, які готові працювати за менше грошей. У той же час люди в інших країнах навмисно копіюють методи та технології провідної держави, що у подальшому зменшує конкурентну спроможність останньої Наприклад, робота британських суднобудівників коштує дешевше ніж робота голландських. Тому вони наймали голландських дизайнерів для розробки кращих суден, що будувалося дешевими британськими робітниками, внаслідок чого вони ставали більш конкурентноспроможними, що було на користь британцям, але аж ніяк не голландцям. Крім того, коли люди багатіють, вони зазвичай працюють менше завзято. Більше насолоджуються дозвіллям, віддають перевагу більш вишуканим і менш продуктивним аспектам життя, і в крайньому випадку можуть ставати декадантами під час підйому на вершину. Цінності змінюються від покоління до покоління від тих, хто мусив боротися, щоб досягти багатства і влади, до тих, хто це успадковував. Вони не загартовані боротьбою, перебувають в розкошах і звикли до легкого життя, що робить їх більш вразливими перед викликами. Золота епоха Голландської імперії і вікторіанська епоха Британської імперії були такими періодами сильного процвітання. Коли люди звикають до благополуччя, вони активно ставляться на те, що хороші часи триватимуть і далі, позичають для цього гроші, у результаті чого утворюється фінансова бульбашка. Таким чином, розрив у багатстві збільшується. Різниця у багатстві посилює саму себе, оскільки багаті використовують більші ресурси для підсилення своєї влади. Наприклад, вони надають своїм дітям більше привілеїв, таких як краща освіта, і впливають на політичну систему на свою користь. Це збільшує розрив між багатими та бідними у цінностях, політиці та можливостях. Менш забезпечене населення відчуває, що система несправедлива, тому зростає невдоволення. Але якщо життєвий рівень більшості людей продовжує покращуватись, ці розриви не перетворюються на конфлікти. Володіння світовою резервною валютою неухильно призводиться до надмірного запозичення і сприяє нагромадженню великих боргів перед іноземними кредиторами. Хоча це і збільшує можливі витрати короткостроково. Але протягом тривалого терміну фінансове здоров'я країни та її валюта послаблюються, інакше кажучи, коли є можливість позичати та витрачати імперія виглядає досить потужною, але насправді її фінанси страждають. Позики підтримують силу України, виходячи за межі її реальних можливостей завдяки фінансуванню як внутрішнього, надмірного споживання, так і міжнародних військових конфліктів, необхідних для збереження імперії. Витрати на утримання та захист імперії неминуче стають вищими ніж прибуток, який вона приносить. Таким чином утримувати імперію стає невигідно. Наприклад, голландська імперія розширилася по всьому світу і вела досить дорогі війни з Британією та іншими європейськими державами, щоб захистити свої території та торгівельні маршрути. Британська імперія таким самим чином стала масштабною та бюрократичною, втративши свої конкурентні переваги у той час, як суперницькі сили, особливо Німеччина, посилювалася, що призвело до вельми затратної гонки озброєнь та світової війни. Сполучені Штати витратили приблизно 8 трильйонів доларів на зовнішні війни та наслідки теракту 11 вересня та ще більше трильйонів на інші військові операції та утримання військових баз у 70 країнах. І цього все одно замало для підтримки військового суперництва з Китаєм у його регіоні. У цьому циклі багатші країни зрештою заглиблюються в боргах, позичаючи гроші України, що переважно заощаджують. Це одна з ранніх ознак переходу багатства та влади. В Америці це розпочалося у 1980-х, коли її дохід на душу населення у 40 разів перевищував дохід Китаю. Америка почала позичати у китайців, що бажали заощаджувати у доларах, оскільки долар був резервною валютою світу. Так само британці позичали багато грошей у своїх бідніших кол. Те ж саме стосується і голландців за їх найкращих часів. Якщо у імперії закінчуються нові кредитори, ті, хто заощаджував у резервній валюті, починають думати про те, щоб позбутися її, замість того, щоб купувати, заощаджувати, позичати. Саме у цей момент імперія починає занепадати занепад. Занепад розпочинається з внутрішньої економічної слабкості у поєднанні з внутрішніми чи затратними зовнішніми конфліктами або усе одразу зазвичай занепад наближається поступово, а потім дуже різко коли борги стають за великими, а економіка страждає, імперія більше не може позичати гроші для сплати заборгованостей, фінансова бульбашка лопається. Це утворює внутрішні труднощі та змушує країни обирати, оголосити борговий дефолт чи надрукувати велику кількість грошей. Імперії завжди обирають другий варіант спершу поступово, далі у величезних обсягах. Внаслідок цього валюта девальвується, а інфляція зростає. Для голландців це була фінансова криза, спричинена фінансовими надмірами і витратами на четверту англо-голландську війну. Відповідно для британців, це були витрати на власні фінансові надміри та борги після двох світових войн. Для США Це було три цикли боргів фінансування, економічного зростання і крахів з 1990-х років, коли центральний банк кожного разу втручався з сильнішими заходами. Коли уряд має проблеми з фінансуванням, коли наступають погані економічні умови, і рівень життя більшості людей знижується, існують великі розриви у багатстві, цінностях і політиці, зростає внутрішній конфлікт між багатими і бідними, а також між різними етнічними, релігійними і расовими групами. Це призводить до політичного екстремізму, який виявляється у формі популізму, лівого або правого спрямування. Ліві прагнуть перерозподілити багатство, тоді як праві прагнуть зберегти статок в руках заможних. Зазвичай під час таких періодів податки на багатих зростають, і коли ті бояться, що їхні багатство і благополуччя будуть відібрані, вони переїжджають в місця, розміщують активи і вкладаються у валюти, в яких вони відчувають себе безпечніше. Ці наслідки зменшують податкові надходження імперії, що призводиться до класичного циклічного процесу виснаження. Коли відтік багатства стає достатньо серйозним, уряд законодавчо забороняє його. Тож ті, хто намагаються виїхати, починають панікувати. Ці бурхливі умови підривають продуктивність, що зменшує економічний пиріг і викликає більше конфліктів щодо розподілу виснажених ресурсів. З обох сторін з'являються популістські лідери, що обіцяють взяти ситуацію під контроль і встановити порядок для демократії. Це велике випробування, оскільки вона не здатна утримати анархію, і саме тоді перехід до сильного популістського лідера, який введе порядок в хаос, є найбільш ймовірним. Зростаючий конфлікт всередині країни призводить до певної революції або громадянської війни з метою перерозподілу багатства і змушує внести необхідні корективи. Це може відбутися мирно, що збереже існуючий порядок, але частіше порядок змінюється насиллям. Наприклад, революція Рузвельта з перерозподілу багатства була відносно мирною і зберегла існуючий внутрішній порядок. Тоді як французька, російська та китайська революції були набагато більш насильницькими і призвели до нових внутрішніх порядків. Цей внутрішній конфлікт робить імперію слабкою і вразливою перед зростаючими зовнішніми конкурентами, які бачать цю внутрішню слабкість та схильні кинути виклик. Це підвищує ризик великого міжнародного конфлікту, особливо якщо суперник налагодив порівняно сильну військову силу. Захист себе та імперії від суперників вимагає великих витрат на військові потреби. Що є особливо недоречним, коли погіршуються внутрішні економічні умови. оскільки не існує жодної прийнятної системи для мирного вирішення міжнародних конфліктів, ці суперечки, як правило, вирішуються силою. З більшими викликами провідна імперія стикається з важким вибором: воювати чи відступати. Війна та поразка найгірший варіант, але відступ не краще. Оскільки він передбачає передачу ініціативи супернику і сигналізує, що імперія слабка. Країни, що обирають на якому боці бути, бачать це погані економічні умови призводять до більшої боротьби за багатство і владу, що неодмінно призводить до війни у тому чи іншому вигляді, війни надзвичайно коштовні у той же час, вони викликають тектонічні зсуви, які встановлюють новий лад та нову реальність багатства і влади у світі, коли ті, хто володіють резервною валютою та боргами непадаючої імперії, втрачають віру і продають їх. Це позначає кінець її великого циклу. З приблизно 750 валют, що існували з 1700 року, залишилося менше 20, і всі вони зазнали девальвації для голландців Це сталося після їх поразки в четвертій англо-голландській війні, коли вони не змогли повернути великі борги, які нагромадилися під час війни. Це призвело до масового відтоку грошей з банку Амстердаму та відчайдушного розпродажу. Прийшлося друкувати гроші у величезному обсязі, що викликало девальвацію валюти і підірвало імперію. Для британців це сталося після Другої світової війни, коли, незважаючи на перемогу, їм не вдалося повернути кошти, які вони запозичили для фінансування своїх військових потужностей. Це неодноразово призводило до друку грошей девальвацій. І розпродажу фунта стерлінгів, оскільки США та долар вийшли на перше місце і створили новий світовий порядок. На момент запису даного відео Сполучені Штати ще не досягли цієї точки. Хоча країна має великий борг, витрачає більше ніж заробляє та фінансує цей дефіцит за допомогою нових запозичень і друку значних обсягів нових грошей. Великий розпродаж доларів та доларових боргів ще не розпочався. І, хоча відбуваються масштабні внутрішні та зовнішні конфлікти з усіх відомих нам причин, вони ще не перетнули межу, щоб стати війнами. З часом у результаті цих конфліктів, насильницьких чи ні, вийдуть нові переможці, які об'єднаються та реструктуризують борги і політичні системи переможене, та зрештою встановлять новий світовий порядок. Потім старий цикл та імперія завершуються і розпочинається новий, і це відбувається знову і знову. Аби змалювати те, як виглядає типовий цикл, я навів вам досить багато деталей. Звичайно, не всі цикли проходять саме таким чином, але загалом це так. Настільки, що здається, ніби історії, злетів та падінь загалом залишаються незмінними. Змінюється лише зовнішній вигляд персонажів та технології, які вони використовують. Тож, куди ми прямуємо далі? У майбутнє більшість імперій мають свій зірковий час та неминуче занепадають. Протистояти занепаду складно, оскільки це потребує виправлення усіх прийнятих рішень, проте це можливо. Дивлячись на ці показники, можна з легкістю побачити, на якому етапі циклу знаходиться імперія, в якій вона формі, покращується чи погіршуються її умови. Завдяки цьому можна оцінити, скільки ще часу вона витримає, тим не менш. Ці оцінки недосконалі, і цикл можна подовжити, якщо відповідальні особи звертають увагу на його життєві показники та покращують їх. Наприклад, знання віку особи 60 років, її фізичної форми, чи палить вона та декількох інших базових життєвих ознак дозволяють оцінити тривалість її життя. Те саме стосується і імперії та їх життєвих ознак ця оцінка не буде достатньо точною, але загалом надасть широке розуміння та чіткі кроки, необхідні для подовження довготривалості. Зазвичай найбільша війна нації це війна з собою та з тим, чи може вона прийняти складні рішення для підтримання успіху. Що стосується нас, нам слід робити усього дві речі заробляти більше, ніж витрачаємо, і добре ставитись один до одного. Усі наші речі, які я згадав, сильна освіта, винахідливість, конкурентноспроможність тощо це лише способу досягнення цих двох складових. Прогрес легко оцінити. Тож, подібно до людей, які хочуть покращити своє здоров'я, давайте долучатися і покращувати наші життєві показники. Давайте робити це як індивідуально, так і колективно. Я поділився тим, як працює цей світ, та кількома принципами, як мати з ним справу для того, щоб допомогти вам визначити, де ми знаходимося, і які виклики перед нами стоять, аби приймати мудрі рішення, необхідні для успіху у наявній ситуації. Оскільки ще багато чого потрібно обговорити, а часу не вистачає, ви можете дізнатись більше з моєї книжки Принципи зміни світового порядку. А я з нетерпінням чекатиму продовження цього обговорення на вебсайті та у соціальних мережах. Дякую, і нехай буде з вами сила еволюції.